Привіт! Це JJ School. І ми поговоримо про актуальну тему навчання та психологічний стан. І розпочнемо із інформації про емоційний стан. Якщо у вас зараз жахливий настрій, немає сил ні на що, розбите серце, як у Діми Євтушенко, то ця інформація спеціально для вас. Насправді, причин, щоб увійти у такий стан, безліч. Але якщо у вас це через навчання, то зараз ми розкриємо усі секрети, як вийти із смутку та як його уникнути. Отже, чи знайома вам така ситуація? Щодня у вас жахливий настрій, у вас немає сил робити домашку, вчитись і взагалі ні на що. Потрібно із цим боротись якомога швидше. Психологи рекомендують: інколи змінюйте обстановку, гуляйте, обдумуйте усю інформацію, яка вас тривожить, дайте собі можливість відпочити та слідкуйте за своїм емоційним станом та як ви реагуєте на різні події. Не очікуйте від себе швидких результатів, швидких змін, просто дайте собі можливість жити. Потрібно дотримуватися режиму. Можливо, це і звучить легко, але це насправді це дуже важко використовувати в реальному житті. Також оцініть свої можливості в плані навчання. Знайдіть особливо для себе якийсь крутий спосіб, як легко вивчити нову інформацію, та користуйтеся ним щоденно, щоб вам було легше засвоїти новий матеріал. Як спланувати своє навчання так, щоб у вас не сталося емоційного вигорання? Для початку потрібно проаналізувати свої сили та можливості, та не намагатися встигнути все і всюди. З цим вам допоможе планування. Коли ви будете бачити свій графік перед очима, будете чітко розуміти, на коли задано завдання та коли доцільніше буде його виконати. Між завданнями обов'язково робіть перерви. Не потрібно перенавантажувати себе. До того ж, навіть 10-хвилинна перерва допоможе вам перезавантажитися та з новими силами навчатися далі. Ніколи не ставте навчання на перший план. Часто буває так, що ми нехтуємо сном заради того, щоб зробити завдання. Так категорично не можна робити. Яким би важливим не було завдання, пам'ятайте, здоров'я відновити дуже важко. Дотримуючись цих простих порад, вчитися стане набагато легше. Як зосередитись на головному під час дистанційного навчання? Навчання вдома або дистанційно з будь-якого іншого місця може бути дуже ефективним. Головне – самоорганізація. Прості поради допоможуть впоратися з великим обсягом роботи і навіть навчитися отримувати задоволення від занять. Перед початком заняття захистіться від усього, що вас відволікатиме. Перед усім мобільний телефон, навіть якщо він на вібродзвінку, навіть якщо ви плануєте тільки відповідати на смс. Телефон треба прибрати чим подалі і діставати тільки під час перерв. Друге, фізіологічні потреби теж не мають відволікати. Під час заняття вам, звичайно, захочеться пити, адже інтенсивна розмова закликає спрагу. Заздалегідь потурбуйтеся про запас свого улюбленого напою або ще краще води. Третє. Оберіть відповідний час. Кожен знає, сова він чи жайворонок, тож для дистанційного навчання онлайн можна самому вибрати оптимальну годину для заняття. Або рано вранці, або пізно ввечері. Краще сконцентруватися і ефективно позайматися годину, ніж кілька годин боротися з утомою. Під час війни дуже складно змусити себе працювати та навчатись. В умовах стресу організм кожного з нас мобілізується. Часом з'являється втрата сил, апатія. Мотивація навчання була недосконалою і в мирні часи, а зараз ситуація тільки ускладнилась. Учні не розуміють, навіщо взагалі навчатись, якщо тривають обстріли міст. Всюди страх, біль, страждання та руйнування. Коли ти не розумієш, що буде в майбутньому, ти не думаєш про теперішнє. Депресивний стан учнів пов'язаний з постійним стресом та переживаннями. Проте потрібно пам'ятати, що війна закінчиться, і ми повернемось до нашого звичайного спокійного життя. Тому зараз нам потрібно думати про наше майбутнє, виглянути за межі, в яких опинилась наша країна. Нам потрібно спрямувати наш погляд і настрій на щасливе майбутнє, планувати і передбачати наші дії. Зрозумійте, навіщо саме вам навчання. Подумайте про свої плани. Не потрібно сприймати війну як довгі канікули, коли можна відкласти більшу частину наших справ та нічого не робити. Звичайно, як би позитивно ми себе не налаштували, робити буденні справи під час війни складніше. На це впливають повітряні тривоги, негативні новини. Якщо ви відчуваєте себе втомленими, то дайте собі час відпочити. Не потрібно бути роботом і працювати, не покладаючи рук. Усі ми люди, і в усіх нас є емоції, які ми маємо пережити.
Навчіться правильно розподіляти свій час. Проаналізуйте, на які справи у вас є сили, а які потрібно відкласти на інший день. Не потрібно вимагати від себе більше, ніж ви можете зробити. І пам'ятайте, що найголовніше для вас – це ви самі. Не потрібно жертвувати собою заради якогось домашнього завдання. Слідкуйте за своїм емоційним та фізичним станом. Говорять про те, як важливо в дорослому віці вивчати основи тайм-менеджменту. Але ми вважаємо, що контролювати свій час потрібно вчитися ще зі школи. Не потрібно якихось спеціальних блокнотів та нотаток у телефоні, будильників і інших електронних хитрощів для того, щоб познайомитись з правильним розпорядком дня. Досить просто – зробити домашній розклад. Можна повісити його на холодильник, щоб спочатку орієнтуватись, коли потрібно пообідати, а коли варто відпочити, у котрий слід приступити до виконання домашніх завдань. Дати чітке розуміння, що таке дедлайн. У багатьох школярів з настанням дистанційного навчання стерлась межа обов'язковості. Завести свою записну книжку, в якій будуть фіксуватись періоди здачі домашніх завдань і самостійних робіт. Сформулювати правильне розуміння категорії навчання і відпочинок. Потрібно якісно відпочивати, щоб відновлювати сили. Тому стежте за тим, щоб в повсякденному графіку були присутні рухливі ігри, прогулянки на свіжому повітрі, хоча б міні-тренування за допомогою відео на Ютубі. Правильно складений графік – це ключ до успіху і психоемоційного стану. Дистанційним навчанням сьогодні уже нікого не здивуєш. Для більшості це хороша можливість посидіти вдома та присвятити час своєму хобі. Давайте визначимо переваги онлайн-навчання. Перше – унікальна можливість підлаштувати темп навчання під себе. Найчастіше вдома панує спокійна атмосфера та тиша. В кожного з'являється більше часу для тих чи інших занять. Друге – повторення мати навчання. Коли щось незрозуміло, у школі часто соромляться попросити вчителя пояснити ще раз. В онлайні це не проблема, адже учень може прослухати урок стільки, скільки потрібно. Третє – не потрібно вставати рано, щоб одягнутись, попрасувати одяг і так далі. Адже спокійно можна прокинутись о 8 і не спішити, бо нікуди йти не потрібно. А тепер щодо мінусів. Відсутність соціалізації. У звичайному житті ми вчимося командної роботи, вирішення конфліктних ситуацій та ефективної комунікації один з одним. В умовах дистанційного навчання не так багато можливостей здобути soft skills, які на першому місці серед навичок 21 століття. Батьки – контрол-фріки. Багато сучасних батьків і без реалій дистанційного навчання намагалися контролювати кожен крок дитини. Вимагають від дитини робити все ідеально, а якщо ні – переробити та показати їм ще раз. Замало практики. Усі ми по-різному сприймаємо та засвоюємо інформацію. Дослідження доводять, що більшість учнів – кінестетики, які пізнають світ через практичний досвід, а в онлайні здебільшого не вистачає саме практики. Ось ми і проаналізували плюси та мінуси дистанційного навчання. Думаю, нам усім потрібно до неї звикнути, адже зараз вона просто необхідна. Чи задумувались ви колись, чому одна інформація запам'ятовується краще, ніж інша? Чому, наприклад, для деяких людей вивчити вірш справи 5 хвилин, а для деяких – 40? Вся справа у нашому сприйнятті. Привіт! Мене звати Анна Ксенчина, і сьогодні я вам розповім про різні типи засвоєння інформації. Кожен з нас по-різному сприймає інформацію і реагує на неї. Але якщо реакція – це більш до визначення інтровертів та екстравертів, то в залежності від способу сприйняття ми поділяємося на три основні типи, а саме на візуалів, аудіалів та кінестетиків. Кожен із цих типів дуже сильно відрізняється один від одного, чим саме. Якщо коротко розповідати, то людина з типом візуал краще сприймає інформацію картинками або відео. Людина аудіал краще сприймає за допомогою розмов, розповідей, аудіокниг. А кінестетик – емоціями. Ще існує один тип – дискрети. Люди цього типу зустрічаються досить рідко, вони з особливим типом мислення. Дискрети оцінюють світ за допомогою аналізу та критичного мислення. Фактично, три попередніх типи людей отримують досвід через слова. В разі дискрета – слова є досвідом. Отже, візуал – це та людина, яка сприймає кращу інформацію за допомогою зору та візуалізації. Вони люблять спостерігати. Для них краще буде запам'ятовуватися саме та інформація, яка подана у вигляді конспектів, картинок та інше.
Аудіал – людина, яка сприймає найбільше нового матеріалу за допомогою слухового каналу. Вони зазвичай люблять музику та розуміються на ній. Для кращого запам'ятовування та розуміння їм достатньо прослухати чиюсь розповідь, якесь відео або подкаст. Кінестетик – людина, яка засвоює інформацію краще через відчуття або за допомогою рухів. Вони ніби відчувають навколишній світ. Кінестетики усе і всіх запам'ятовують через призму своїх відчуттів під час контакту. Тобто найкраще буде запам'ятовуватися інформація, принесена через досвід. Дискрети, або як їх ще називають денітали – люди, які аналізують, обдумують, обговорюють. Для них є легкою робота з числами та знаками. Для кращого засвоєння інформації вони роблять умовно причинно-наслідковий ланцюжок з висновками у їх голові. Отже, для кращого засвоєння інформації вона повинна бути подана по чітких планах, графіках або таблицях. Варто визначити свій власний тип сприйняття та користуватися способами найкращого запам'ятовування саме для нього. Таким чином навчання стане в декілька разів легше та швидше.